Ефір телеканалу АТР продовжує випуск новин «Заман». Сьогодні 8 листопада, це 985-й день анексії Криму. У студії Ескандер Меметов. Сьогодні у випуску. З Криму депортують кримського татарина. Канадський депутат за визнання депортації геноцидом. Сьогодні ці страшні історичні події повторюються. Їх чинить Владимир Путін. Ільмі Умеров може залишитися без адвоката. Допросить меня в качестве свидетеля, чтобы впоследствии я не мог представлять его интересы в суде. З Криму депортують Нідіма Халілова. Рішення про депортацію до Узбекистану ухвалив так званий суд окупованого Криму. Нідім Халілов був координатором організації «Рух опору кримських татар» та членом правозахисної організації «Аркадаш». Халілов приїхав у Крим у 1986 році. На думку голови ЦВК «Королтаю» Заїра Смедляєва, це цілеспрямована акція витравлювання кримських татар з батьківщини. Фактически по всем действующим законодательствам он должен был быть гражданином Украины, но он украинское гражданство вроде как не принимал. Он ходил с советским паспортом, не хотел его менять. Но вопиющий факт, что крымского татарина сегодня депортируют с родины, с Крыма, говорит о том, что вот та политика по постепенному выдавливанию крымских татар из Крыма, она начинает. Викрадення Ервіни Ібрагімова розглянуть в Раді ООН з прав людини. Громадська організація «Кримсос» повідомляє, що робоча група з насильницьких зникнень засідатиме з цього питання в лютому наступного року. Члена виконавчого комітету Всесвітнього конгресу кримських татар Ервіна Ібрагімова викрали наприкінці травня. Пізніше в інтернеті з'явилося відео з камер спостережень, з якого видно, як Ібрагімова затримують люди в формі російського ДПС. Про долю Ервіна Ібрагімова досі нічого не відомо. Ніколая Полозова хочуть відсторонити від захисту кримських татар. У так званому Верховному суді окупованого Криму пройшло засідання у справі Полозова, на якому слідчий Федеральної служби безпеки вимагав відсторонити адвоката від захисту заступника голови Меджлісу Ільмі Умерова. Пізніше стало відомо, що суд задовольнив позицію слідчого і направив справу на розгляд. Відразу після завершення засідання у справі Полозова так званий суд розпочав засідання у справі заступника голови Меджлісу кримсько-татарського народу Ахтема Чийгоза. Задачей следственных органов ФСБ, практическая задача – это придать мне иной процессуальный статус в деле Ильми Умерова, допросить меня в качестве свидетеля, чтобы впоследствии я не мог представлять его интересы в суде в качестве защитника. Так званий Верховний суд окупованого Криму розглядає апеляційну скаргу Марлена Асанова на рішення першої інстанції призначити йому штраф в 20 тисяч рублів. Директору кафе «Саланшик» Марлену Асанову призначили штраф за його участь в зборах громадських активістів. Йдеться про масові обшуки в Бахчисараї, під час яких громадські активісти прибули на місце подій. Під час цих рейдів були заарештовані мешканці Бахчисараю. Асанов не єдиний, кого залучають до адміністративної відповідальності за цими подіями. Напиши листа, підтримай політичних в'язнів Кремля. На Майдані Незалежності активісти відзначили 26-й день народження колишнього політв'язня Геннадія Афанасьєва і закликали не забувати про українців, заарештованих Москвою за політичними мотивами. За даними організаторів акції, таких вже 39. Серед них Станіслав Клих і Віталій Виговський. Також на Майдан Незалежності прийшли батьки політбранців. Геннадій Афанасьєв приніс з собою листи, які отримував в російській в'язниці. Читає ті, що надихали, допомагали не зламатися. С вами наши мысли, наша вера. Будьте сильними, не опускайте рук. Правда на нашій стороні. Декілька рядків, і вони дуже надихають. Рік тому в цей день Геннадій був у в'язниці. Сьогодні, свій 26-й день народження, він святкує на Майдані разом з активістами, які боролися за його свободу, та батьками тих, хто ще за ґратами. Можете пригощатися. У російських застінках 39 українців заарештованих і засуджених за політичними мотивами, розповідає Афанасьєв. Їм необхідна підтримка. Якщо у вас нема так багато часу, щоб написати 2 рядки на конверті, який навіть вам вже безкоштовно пропонують взяти, ви можете зайти на сайт «Россузник» і
написати електронно ці декілька рядків. Це взагалі безкоштовно. Вам треба буде нажати лише кнопочку «Відправити». І ваш лист буде переданий до в'язня. Підтримка потрібна і батькам політв'язнів. Петро Виговський останній раз бачив сина вересня 14-го. Віталій казав, що поїде з Києва на кілька днів до Симферополя. Тільки через місяць батьки дізналися, що його затримала самооборона. Потім був закритий суд і вирок – 11 років суворого режиму. Был шок, ужас, безысходность первые месяцы, несколько месяцев. Потом, скажем так, взяли себя в руки и, в общем-то, поняли, что слезами горю не поможешь, и надо что-то делать. Отбросить, скажем так, все, что нам мешало, и включились в борьбу. Мама іншого політв'язня Станислава Клиха розповіла, яких зусиль їм вартує боротьба за сина. Дуже тяжко це переносити. Ну, ми стараємося, я стараюся, звичайно, бо чоловік дуже хворий, стараюся з усіма силами зібратися. Навірно, Бог мені дає, як Стасі сказав, що на Бога тільки надіється, тому що не знаємо, що далі буде. Активісти наполягають на участі держави в захисті українських громадян. То сейчас эти семьи, они не понимают, ведутся какие-то переговоры относительно освобождения их детей, либо не ведутся, отправляется какая-то помощь со стороны государства, либо не отправляется и так далее. Поэтому необходим единственный координирующий орган, который бы занимался как информационным сопровождением и работой с семьями, так и в том числе, который бы аккумулировал какие-то средства. Учасники написали політв'язням листівку та запустили в небо повітряні кульки. Як знак того, що українські патріоти будуть вільні. Роман Спірідонов, Ельдар Тарахташ, Заман, АТР. У Канаді депортацію кримських татар можуть визнати геноцидом. Канадський депутат-консерватор Джеймс Безан підтримав у парламенті законопроект про визнання депортації кримських татар геноцидом. Безан аргументував важливість ухвалення цього рішення сьогоднішньою політикою Росії щодо кримських татар в окупованому Криму. Говорячи про законопроект Біл Сі-306, ми розуміємо вчинене Сталіним, НКВС і взагалі радянським режимом. Депортація кримських татар 1944-го була безпідставною. Сьогодні ці страшні історичні події повторюються. Їх чинить Владимир Путін. Президент Росії, пригнічуючи кримських татар, намагається зменшити їх кількість і знищити як етнічну одиницю. У Криму катастрофічна ситуація з водосховищами. Відеоблогер Сергій Псарьов зняв відеоролик, проїхавшись водосховищами окупованого півострова. Супереч обіцянкам і запевненням підконтрольних Кремлю урядовців, в кримських водосховищах дуже мало води. Псарьов звернув увагу не лише на нестачу води у водосховищах, а й на жахливий санітарний стан прибережної до водосховищ зони. Изобильнинское водохранилище, которое находится за моей спиной, оно снабжает такие города, как Калушта и, я думаю, так окрестности. Изобильнинское водохранилище, как мы видим по метке на дамбе, наполнено, я так понимаю, наполовину. Аянское водохранилище встречает нас, конечно, не совсем гостеприимно. Здесь, видимо, постоянно такой ветер, стоять тут и говорить практически невозможно. Но все равно видно, что водохранилище практически пустое. Вот мы стоим на обрыве. Вода доходила практически до самого края вот этого вот обрыва, на котором я стою. Также видно по дамбе, что в водохранилище воды было, конечно, гораздо больше в былое время. А слева от меня буквально высохшая речка, которая это водохранилище наполняла. Это так называемая санитарная зона, и вы сами видите, что здесь творится. Белогорское водохранилище. Практически я так вижу, что вода там отсутствует. Тайганское водохранилище. Тайганское водохранилище также обмелело. То есть в нем воды нет вообще. Мешканці засмучені ремонтом у центрі Сімферополя. Реконструкцію центральних вулиць кримської столиці окупаційна влада почала ще у вересні. Містянам обіцяли нові ліхтарі, лавки, плитку і фонтани. Замість цього повикорчовували дерева та обнесли все парканом, а мешканцям залишили вузьку смужку тротуару. Наверное, неправильно. Так все перегородили, то, наверное, мешает. А если надо, значит, можно потерпеть, чтобы было все хорошо. Ремонт всегда мешает, но это же временное явление. Может, чуть-чуть мешать, зато потом красиво будет.
Ой, этот наркоманский строк мне надоел, ребят. Я читала, что липу убирают. Это, конечно, преступление. Потому что они столько лет росли, подправить что-то, подлечить. И так когда-то делали ремонт, сколько их убрали. А сейчас хотят еще и эти убрать. Но хотел, чтобы деревья, конечно, остались. Как это? Не то, что хотелось, это крик души просто. Окупація Криму. Першу книгу з серії «Руський мір проти України» презентували у Києві. Історик Володимир Головко у збірнику об'єднав і проаналізував документи та публікації у ЗМІ, що спростовують позицію Кремля про те, що Росія, забравши Крим, заступилася за кримчан, а долучитися до Росії вони вирішили самі на референдумі. За словами автора, він навмисно написав свою роботу російською мовою, аби не було мовних бар'єрів для тих, хто справді хоче розібратися в ситуації. Книгу планують також передати на півострів. Один примірник, Володимир Головко, відправив поштою особисто Владимиру Путіну. Бандероль була супроводжена листом, де я як автор пропоную пану Путіну, ми розуміємо його проблему, у нього заангажовані недемократичні ЗМІ, замість історичної та політичної науки агітпроп, тому у нього немає можливості, мабуть, взяти десь адекватну інформацію, тому ми йому цю книжечку дали. Хай і запропоную відповісти на ті аргументи, які там представлені. Україна має право на повернення ядерної зброї. Про це заявили експерти під час круглого столу на тему виконання Будапештського меморандуму чи повернення ядерної зброї. Україна – перша країна, що добровільно позбулася ядерних боєголовок в обмін на гарантію безпеки від країн-гарантів, що підписали Будапештський меморандум. Президенти США, Китаю, Франції, Великобританії та Росії обіцяли тоді Україні збройну, економічну, гуманітарну та політичну підтримку. Експерти зачитали витримки з міжнародних заяв, що були порушені. На мій погляд, я здивований, що на другий день агресії не розпочалися консультації і не вжиті заходи, які передбачені були меморандумом. Або вони виконують свої обов'язки, свої гарантії, або Україна може вважати Будапештський меморандум і взяти на себе обов'язки, такими, які прийшли в ніщо, що договір є нікчемним і має право на повернення ядерної зброї. У США день виборів президента країни. В рамках попереднього голосування вже встигли віддати свої голоси 43,2 мільйони американців. Це абсолютний рекорд в історії країни. Очікується, що явка на цих виборах буде найбільшою, бо передвиборча боротьба кандидата демократів Хіларі Клінтон і кандидата республіканців Дональда Трампа розпалила до межі політичну ситуацію в країні. Вже стало відомо, що свої голоси віддали мешканці селища Дісквіл-Ноч на півночі штату Нью-Гемпшир. Там всього 8 виборців, 4 з яких проголосували за Клінтон, 2 за Трампа, 1 за кандидата від ліберальної партії Гері Джонсон і сенатора Метромні, що не балотувався, але його ім'я вписав виборець. Це всі новини на цю годину. Дивіться наступний випуск «Заман» з Ільдаром Корцеїтовим та дізнавайтеся більше. Будьте за ТР. На все добре.